Польові етнографічні дослідження та близько півсотні речей побуту минувщини. Всю цю історичну цінність об'єднали в одну лабораторію етнографії, фольклористики та краєзнавства імені Михайла Тиводара. Саме він багато років шукав зі своїми студентами унікальні речі, які в підсумку зміг систематизувати. Закарпатську школу етнології давно знають в Україні і за її межами. Саме знають її завдяки Михайлу Петровичу Тиводару, провідному етнологу фольклористику. За його підручник вчаться у всіх вузах України. Це, не побоюся цього слова, людина з великої букви, яку сьогодні вшановуємо, знову ж таки відкриваючи цю лабораторію. На її відкритті присутні також дружина та син Михайла Тиводара. Пані Олена пригадує, як чоловік буквально жив наукою. Він так себе віддавав науці, що я не раз вже із ним не могла і ради дати, кажу, вже досить тобі. От він вже ледве ходив, ледве, але все ще, хоч кажуть, що він уже не хотів писати, але читати і писати він завжди хотів. Хоч Роман Тиводар не пішов дорогою батька, але він часто був поруч із ним під час експедицій. З посмішкою пригадує, як доводилося розмовляти з місцевими жителями, домовлятися, щоб отримати бажаний експонат. Так об'їздили чи не все Закарпаття, згадує, і як батько допомагав своїм студентам. Важко було переломити цей психологічний момент для молодих науковців, коли треба було йти в люди, до простих людей, втиратися до них в довіру, виужувати цінну інформацію, інколи навіть випросити якусь річ. За словами Надії Керецман, подібні виїзди, тобто експедиції, знову відновили. Навіть не то, що етнографія збирається, ну, от історія повсякдення, от радянського часу, якісь матеріали збирали. Тобто там дуже багато роботи, і це добре, що от такий існує, ну, консенсус, така, ну, співпраця в цьому плані і університетських викладачів, і музею нашого Скансена. У цій лабораторії зможуть навчатися студенти УЖНУ. Також тут планують проводити екскурсії, і це місце стане плацдармом для круглих столів, майстер-класів та конференцій.